З нагоди професійного свята правники різних напрямків, структур і служб Закарпаття зібралися на урочистості в облдержадміністрації в Ужгороді. Кажуть, юристом сьогодні бути нелегко. Ця професія не має статі. Я вчилася на юридичному факультеті, завжди хотіла працювати по професії, тому мені дуже подобається. Ну, працювати важко, я думаю, в кожній професії, тим більше в сфері юриспруденції однозначно. Постійна зміна законодавства, якісь новели. Але ми повинні виконувати цю роль, повинні працювати на благо суспільства, забезпечувати дотримання законів. Специфічна робота, роки. Практика, десь людина не все показує, не все відкриває, навіть собі трошки, тому що то люди різні є і якось стараюся ті емоції переборювати, і людина в чистому виді отримує те, що вона хоче почути і побачити. Батько був юристом, покійний, так і пішло, як сімейна жінка, юрист, так от сімейно пішло воно. Тяжкі трудові будні. Це тяжка професія, того, що з теперішнім часом змінює законодавство постійно. І не радує зарплата. Всіх вітаю юристів і бажаю професійного останнього, терпіння і натхнення в цій професії. Вітальні слова до Дня юриста лунали від очільників краю, керівників судових, правоохоронних органів та різних структур і служб. Шановні колеги, всіх вітаю сьогодні з професійним святом, Днем юриста. Людей, для яких закони – це не пусте слово, закони – це те святе, з яким ми кожного дня стикаємось, вивчаємо, пишемо і виконуємо. Професія юриста вимагає бути освіченим, високоморальним, толерантним, справедливим, чимало з великою витримкою людиною. Хочу побажати вам і далі служити інтересам України, інтересам громадян. І не забувати, що право, в першу чергу, головна мета права – це благо народу. Переконаний, що ви і надалі щиро будете примножувати славні традиції своєї професії, будете докладати максимум зусиль для утвердження на тренах нашого краю верховенства права та справедливості закону. Бажаю вам ваше професійне свято, шановні вартові законності, правильних професійних рішень, успішних справ на благо нашої закарпатської громади. Кращих представників професії краю відзначили грамотами, подяками та оплесками.